Це Мексика, друга за величиною економіка Латинської Америки, одна з 20 найбільших за розміром у світі. Країна, яка за усіма зовнішніми ознаками мала б бути заможною. За підсумками 2022 року Мексика з номінальним ВВП 1,414 трильйона доларів стала 14-ю за розміром економікою світу, нарешті обійшовши свою колишню метрополію – Іспанію, яка з ВВП 1,398 трильйона доларів зайняла 15-ту сходинку. Однак це зовсім не означає, що населення Мексики є багатим. Як ми бачимо з графіку, за показником середнього ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності, Мексика йде слідом за Білоруссю. Однак вона все одно при цьому випереджає країну, яку так вперто ставлять нам за приклад любителі сильної руки – комуністичний Китай. А взагалом показник Мексики лише трішки вищий за середньосвітовий. І навіть серед країн Латинської Америки Мексика є середнячком. Такі країни, як Чилі та Уругвай, і тим більше Гаяна, мають набагато краще ВВП на особу. Чого ж країна з таким великим потенціалом демонструє такі посередні результати? Сьогодні про це поговоримо. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Понад 40 років вона вважалася провідним ринком, що розвивається, майбутньою економікою, яка варта спостереження. Країна має значне, відносно кваліфіковане населення, безпосередній сухопутний коридор з першою економікою світу і найбільший споживчий ринок. Вона має простий доступ до світових океанів, що добре для глобальної торгівлі, є мирною частиною світу і має багато природних ресурсів. Водночас, здається, ніби Мексика застрягла у жахливій пастці середнього доходу. Ситуації в економічному розвитку, коли країна, яка досягає певного доходу, у зв'язку із певною перевагою, застряє на цьому рівні. У період між 1990 і 2019 роками середній темп росту номінального ВВП складав 6,8% на рік. У той час для країн, що розвиваються, середній темп росту за цей період становив 8,2%. На даному графіку ви бачите, що хоча протягом 90-х років ХХ століття, окрім 1995 року, але про це ми детально розповімо дещо пізніше, економіка Мексики зростала швидше, ніж в середньому країни, які Світовий банк класифікує як low and middle income, тобто країни з низьким і середнім рівнем доходу. Але з початку 2000-х років ці темпи загальмувалися у порівнянні з іншими країнами цієї категорії. Виникають питання, чому ж саме Мексиці не вдалося перескочити із середнього рівня доходу до високого? Чому економіка країни зазнала сильнішого за більшість країн скорочення у 2020-му? Що зараз робиться в країні? Та як Мексиці подолати свої економічні виклики? У пошуках відповідей нам доведеться розпочати з історії. Історія Мексики 16-19 століть багато в чому схожа з історією інших країн Латинської Америки. Зупинимось детальніше на періоді після Другої світової війни. Хоча чимало країн у ті роки застосовували політику заміщення імпорту, небагато з них робили це так затято і з такими далекосяжними наслідками, як Мексика. Заміщення імпорту або мексиканізація мало стати наріжним каменем економічного розвитку країни. Власне, план полягав у сприянні внутрішній індустріалізації для створення стабільної економіки з допомогою фіксованого обмінного курсу песо до долару. Якийсь час ця проста і ефективна стратегія дійсно працювала.
Темпи економічного розвитку Мексики між 1960 і 1973 вражали, досягаючи в середньому 11,8% на рік. Але у стратегії була стратегічна помилка. Це стосувалося способу, який цей розвиток забезпечувався і розподілявся серед громадян. Проблема була у тому, що імпортозаміщення споживчих товарів приносило значно більше користі власникам компаній та інвесторам, ніж середньостатистичному робітникові. Оскільки мексиканським виробникам було достатньо виграти конкуренцію всього лише у виробників своїх співвітчизників, тобто стимули до здешевлення продукції, тобто підвищення ефективності використання наявних ресурсів у виробництві та покращення якості, хоч і були, але обмежені. Відповідно, споживачі відчували менше переваг від економічного зростання в порівнянні з тим, якби в них був ширший вибір товарів, ніж вітчизняними та іноземними виробниками. На 1960 рік найзаможніші 10% домогосподарств мали дохід, що у 7 перевищував такий у 40% домогосподарств внизу списку. Зі збільшенням концентрації багатства внутрішній попит почав в'янути, оскільки у випадку нестачі коштів споживачі менше купують товари, що своєю чергою призводить до зменшення прибутків виробників. А зменшення прибутків виробників може призвести до скорочення виробництва і, як наслідок, підвищення рівня безробіття. Найбільш раціональним рішенням у такій ситуації могло стати стимулювання експортно-орієнтованого виробництва, зменшення митних бар'єрів, а також розвиток галузей з більшою доданою вартістю. Однак уряд Мексики прийняв інше рішення. Для протидії зростанню нерівності керівництво держави дедалі більшого значення стало надавати перерозподілу доходу через збільшення витрат. Настільки, що дефіцит державного бюджету піднявся з 2% у 1970 році до 9% у 1975 році. Довго так тривати не могло, тож вакханалію витрат припинили. Але це погіршило торговельний оборот. Утім, виявлення наприкінці 70-х істотних запасів нафти дозволило Україні відкласти ті ґрунтовні структурні реформи, на які Мексика робила велику ставку. Тут ми знову бачимо поширений принцип «навіщо щось в державі покращувати, якщо можна жити на продаж нафти?». Державні фінанси залежали від підвищення майбутніх цін на нафту, що мало підтримати економіку. Але витрати та хибно визначені фактори економічного розвитку створили передумови для підвищення темпів інфляції та переоцінки валютообмінного курсу, наслідком чого стала втеча капіталів. Це своєю чергою змусило до більших рівнів державних запозичень, боргів, переважно прив'язаних до відсоткових ставок у США та лондонського міжбанківського кредитного рейтингу. Як результат, боргові зобов'язання стали сильно прив'язаними до міжнародних кредитів. Мексиці не пощастило. Коли на початку 1980-х США увійшли у рецесію, а ціни на нафту почали падати, мексиканська економіка пішла за ними. До 1982 року виплати на обслуговування боргу дорівнювали 24% ВВП, що було дійсно неможливим рівнем, тому дійшло до фіндопомоги від МВФ, платіжних карток з контролем витрат і циклів коригування обмінного курсу. 1980-ті стали періодом крайньої макроекономічної нестабільності. Інфляція буквально за рік підскочила до 130%, а застій економіки відзначив останнє десятиліття. Одним плюсом, актуальним для сьогодення, стало те, що економічні негаразди підштовхнули країну до рішучого скорочення тарифних і торговельних бар'єрів для цілого переліку товарів, що сприяло кращому доступу на міжнародні ринки. Кращим прикладом такої лібералізації торгівлі стала Північноамериканська угода про вільну торгівлю, яку Мексика уклала зі Сполученими Штатами Америки і Канадою на початку 1990-х років. Тут буде справедливо відзначити, що Мексика масово скоротила тарифи ще до набуття чинності
Північноамериканської угоди про вільну торгівлю. Це означало більш важливу роль цього інструменту, який підсумував усі зусилля, докладені у попередні роки до відкриття торгівлі. Попри таку політику, Мексиці судилося пережити, ймовірно, найскладніший рік. Протягом 1994-95 років сталася текілова криза. Насправді це було зовсім не так смішно, як звучить, бо криза вела до короткострокових запозичень і дефолту. Для підтримки прив'язки мексиканського песо до американського долара уряд був змушений випускати короткострокові боргові папери у зростальній кількості. Міцність песо спричинила зростання попиту на імпорт в Мексику, що призвело до дефіциту торгівлі. Спекулянти визнали завищений песо, і капітал почав витікати з Мексики до США, посилюючи тиск ринку на песо. На жаль, хвиля соціальних протестів та політичне вбивство 23 березня 1994 року у місті Тіхуана кандидата в президенти Луїса Дональдо Колосіо призвело до політичного загострення. Хто був замовником, досі не з'ясовано. Одним із наслідків загострення стало падіння довіри інвесторів до мексиканської економіки та відтік капіталів. Цей відтік грошей змушував інвесторів обмінювати свої песо на долари, загрожуючи фіксованому курсу обміну. Реагуючи на цю невеличку заковику, Центральний банк випустив більше боргових паперів, деномінованих у доларах, щоб скупити песо у процесі, виснаживши свої доларові резерви. Ця стратегія може тривати, доки є долари на продаж. І відчуваючи переоцінку грошової одиниці, гроші почали залишати країну. І, враховуючи обмеженість резервів, Центральному банку Мексики довелося 20 грудня 1994 року відпустити песо у вільне курсове плавання. В результаті значне падіння вартості національної грошової одиниці значно ускладнило виплату усіх короткострокових боргових зобов'язань у доларах, що закінчилося черговим пакетом фіндопомоги від МВФ. Треба віддати належне Мексиці. Ця криза не була спричинена значним дефіцитом. У 1994 році країна мала навіть профіцит бюджету. Це була криза ліквідності, бо значні обсяги короткострокових зобов'язань не можна було ані швидко рефінансувати, ані виплатити. Після 1990-х економіка Мексики уникала економічного дефолту. Хоча що насправді має для цього ця ринкова економіка, що розвивається, окрім великої кількості населення, надзвичайної їжі та туризму? Якими є сильні сторони економіки Мексики? По-перше, це більш ніж 3000 кілометрів спільного кордону зі Сполученими Штатами Америки. Торгівельні відносини гарантовані Північноамериканською угодою про вільну торгівлю. Угодою USMCA, назва утворена з перших літер назв країн United States, Mexico, Canada Agreement, що прийшла на зміну Північноамериканській угоді про вільну торгівлю. Основними відмінностями нової угоди від попередньої були питання інтелектуальної власності. У центрі стосунків автомобільна промисловість. Було встановлено квоти на використання деталей, виготовлених у межах цих трьох країн, а також встановлено мінімальний оклад для працівника даної галузі – $16 за годину роботи. І хоча ця норма була дійсна для всіх учасників, писалась вона переважно для Мексики, оскільки саме в мексиканському автобудівництві були найнижчі заробітні плати серед трьох країн. Варто зробити ремарку. Писалась ця норма зовсім не з метою підняття зарплат мексиканських працівників, а з метою зменшення переваг автозаводів, розташованих у Мексиці, коштом меншої собівартості виробництва через менші витрати на зарплатний фонд. Мексика є дійсно великим гравцем на глобальному автомобільному ринку.
внаслідок північних індустріалізованих штатів. Згідно з інформацією International Organization of Motor Vehicle Manufacturers, за підсумками 2022 року, Мексика була 7-ю країною у світі з виготовленням автомобілів з обсягом понад 3,5 мільйона одиниць, що дозволяє дихати в спину такому гіганту автомобільної промисловості, як Німеччина, яка за 2022 рік виготовила понад 3,67 мільйона автомобілів. Найбільш відомими автомобільними заводами у Мексиці є завод Nissan в місті Агуаскальєнтес, завод Ford в Ермосільо. Бренд Honda також має виробничі потужності в мексиканському місті Селая. Volkswagen також виробляє автомобілі в містах Пуебла та Сілантро. Окрім товарного експорту, значним джерелом валютних надходжень є грошові перекази, які заробітчани надсилають через кордон з півночі та на які припадає майже 4% ВВП країни. Тут можна знайти спільні риси між Мексикою та Україною, оскільки в нас також значна частина ВВП припадає на перекази заробітчан із-за кордону. Усі ці статистичні дані є результатом неабияких процесів, глибокими перетвореннями Мексики на більш ринково орієнтовану економіку від 1980-х. Були докладені значні зусилля у сферах приватизації, дерегуляції, оздоровлення публічних фінансів і просто переходу до більш відкритої економіки. Наскільки вдалися ці реформи, може свідчити індекс економічної свободи, який, згідно з розрахунками Wall Street Journal і Heritage Foundation, становить 63,2 пункти. Зрозуміло, це не 73,7 пунктів, як у Канади, та не 70,2 пункти, як у США, і менше, ніж у вільніших економік Латинської Америки, як Чилі і Уругвай. Але порівняймо економічну свободу Мексики з Україною. Тут ми бачимо, що протягом тривалого періоду часу в Мексиці були і є більш привабливі умови для господарської діяльності, навіть з урахуванням усіх їхніх проблем. Ми значно відставали в цьому аспекті від них ще в 90-х роках. Хоча, як видно з графіка, після 2016 року в Україні були прийняті реформи на покращення ситуації, які призвели до скорочення відставання. Однак, все ж таки, ще багато чого варто зробити. З усім тим, Україна за результатами 2021 року посідала 130-те місце і мала до того моменту, як нас обраховували в індексі, статус єдиної економічно невільної країни Європи. Хоча Мексика і має свої проблеми, середньостатистичний її громадянин живе значно краще, ніж якихось 30 років тому. У чому полягають найбільші проблеми Мексики? Головним з них є бідність і нерівність, як в цілому по країні, також і у регіонах. Хоча нерівність, вона є не настільки значною, як у таких латиноамериканських країнах, як Бразилія та Колумбія, вона залишається предметом серйозного занепокоєння. Так, у Мексиці коефіцієнт Джинні, який визначає нерівномірність розподілення доходів, становив станом на 2020 рік 45,4. В Сполучених Штатах 39,7. В Україні 25,6. Нагадаємо, що чим вищий коефіцієнт Джинні, тим більш нерівномірний розподіл доходів. Регіональні території, особливо розташовані далі від кордону зі Сполученими Штатами і Мехіко, знаходяться у більших злиднях і мають менший доступ до економічних переваг порівняно з великими містами. Хоча самим фактом нерівності не вийде пояснити виклики, з якими стикається країна. Одним конкретним, дещо сумно відомим видом діяльності, що призводить до великого хаосу та нестабільності, є високий рівень корупції.
Згідно із щорічним рейтингом від Transparency International, за підсумками 2023 року країна отримала показник 31 бал. І разом із Сальвадором, Кенією та Того поділяють 126 місце у світовому рейтингу корупції, що трохи гірше, ніж Україна, яка з показником 36 балів поділяє із такими країнами, як Сербія, Бразилія та Алжир, 104 місце. Так що певною мірою можна вважати мексиканців нашими братами по нещастю. Однак це порівняння є певною мірою спрощеним. Хоча що в нас, що в них однією з причин сприятливого середовища для корупції є інституційні умови, які виникли внаслідок колоніального минулого, коли метрополія навмисно забирала з місцевого населення можливості для розвитку і не давала розпоряджатися своїми навичками і майном, блокуючи будь-які соціальні ліфти у зародку. Однак є й ключові відмінності. Мексика отримала свободу понад 200 років назад, в той час як Україна відновила свою незалежність всього 32 роки тому. І багато ще звичок життя під радянською окупацією нікуди не зникло. І на їх подолання знадобиться багато часу. До того ж, сучасна Іспанія, на відміну від Московії, полишила імперіалізм у минулому і не прагне відновити іспанський мір, чи заявляти права на всі території, де володіють іспанською мовою, і тим більше не збирається вводити війська в інші країни, мотивуючи це тим, що вони руйнують інститути, створені конкістадорами. Також значною проблемою в Мексиці є проблема з пресою. Індекс свободи преси, який враховує організація Reporters Without Borders, станом на 2023 рік у Мексиці становив 47,98 балів, що розташовує країну на 128-му місці після Зімбабве і Гватемали, і перед Сінгапуром та Ефіопією. Що набагато гірше, ніж в Україні, яка знаходиться на 79-му місці. Чому ж у Мексиці така жахлива ситуація зі свободою преси? Перша з них – це корупція, яка присутня також і в журналістській сфері. Недобросовісні чиновники, а також представники наркокартелів мають можливість підкупити журналіста, щоб той написав замовну статтю. Або ще гірше – регулярні викрадення і вбивства журналістів. Для прикладу, візьмемо тільки найбільш резонансні новини. Щонайменше 5 озброєних людей 19 листопада 2023 року викрали власника тижневика El Espectador Марко Антоніо Толедо, його дружину і сина. Також 22 листопада 2023 року було здійснено викрадення подружжя журналістів Сільвії Арсе і Альберто Санчеса, які працювали у Red City. Або історію про те, як 22 серпня 2022 року журналіста Фредіда Романа вбили одразу після публікації колонки про нібито причетність місцевих політиків до зникнення 43 студентів у 2014 році, яке минулого тижня слідчі називали державним злочином. За даними правозахисної організації Article 19, смерть Романа відбулася після вбивства щонайменше 3 інших мексиканських журналістів того місяця та щонайменше 18 інших того року. З цього стає зрозумілим, що про ніяку можливість журналістів вільно передавати інформацію мова не йде. Стосовно індексу демократії, то Мексика в ньому є українським сусідом. 5,42 бала в Україні і 5,25 бала у Мексики. Повернімося ж до офіційної економіки Мексики. Самі лише регіональні розбіжності у потенціалі розвитку можуть викликати головний біль. Території ближче до кордону зі Сполученими Штатами Америки значно виграли від індустріалізації та тіснішої інтеграції з північноамериканськими ланцюжками постачання. Вони ж отримують найбільше прямих іноземних інвестицій. Ті ж, що далі від кордону і близько не бачили такого рівня розвитку. Що насправді підкреслює складність із натягуванням індустріалізації окремих територій на всю економіку.
Це не те, що робить Мексику унікальною, але безумовно те, що часом не дає їй рухатися уперед. Навіть питання економічного розвитку потребує значних пояснень. Чому країна з ринковою економікою, що розвивається, останні 2 десятиліття зростала лише на 2,4% на рік, що наполовину менше темпів зростання інших ринкових економік, що розвиваються, і значно нижче встановленого урядом цільового показника у 4%. Дійсно, Мексика зазнала рецесії ще до подій 2020 року. Тенденція, що непокоїть. Але чому? Значною мірою причина такого повільного темпу розвитку криється у надзвичайно низьких рівнях продуктивності праці. Середня довжина робочого тижня у Мексиці станом на 2022 рік була однією з найбільших в країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, але при цьому вони мають надзвичайно низьку продуктивність. Аналітики пояснюють цей парадокс неправильним розподілом виробничих ресурсів, капіталів і людської сили. 6 з 10 робітників зайняті у неформальному секторі. Хоча індекс людського розвитку, який створений з метою визначення можливостей людей до розвитку свого потенціалу, вказує, що станом на завершення 2021 року показник Мексики 0,758 був більший, ніж середньосвітовий, що означає, що ситуацію в країні ніяк не можна назвати жахливою і безнадійною. Однак 86-те місце у світі нижче, ніж такі країни, як Куба та Вірменія, явно не той показник, яким варто пишатися. Україна ж в цьому рейтингу знаходиться на 77-му місці із показником 0,773. Хоча й вище Мексики, але не набагато. Що ж до порівняння Мексики з країнами Західної півкулі, то абсолютно передбачувано найкращі можливості для реалізації свого потенціалу в Канаді і Сполучених Штатів Америки. Серед латиноамериканських країн позитивно виділяються Чилі, Аргентина та Уругвай. Мексика має ж середні показники, як для латиноамериканських країн, але приклад 3 вище перерахованих країн зі схожою історією показує, що і Мексика має потенціал для росту в даному напрямку. Цікаво, що 2 останні країни з цього списку послідовно підтримують російське вторгнення, що вже не є дивним. Урядам, які найменше дбають про розвиток власних громадян, завжди до вподоби диктатура і зовнішня агресія. Така значна кількість некваліфікованої робочої сили в Мексиці створює значно менше стимулів до інновацій. Дійсно, навіщо морочитися, ризикувати інвестиціями у нову технологію, коли є стале джерело дешевої робочої сили? Це підтверджується незначним відсотком ВВП, що його витрачає на наукові дослідження та розробницьку діяльність. Так, згідно з даними Світового банку, за підсумками 2020 року, середньосвітовий показник витрат на наукові дослідження становив 2,49% від обсягу ВВП. В той час, як у Мексиці, ця частка становила 0,3% від ВВП. Тобто більш ніж у 8 разів менше частка мексиканського багатства направляється на пошук нових технологій та удосконалення наявних. У порівнянні зі своїми північними сусідами, Сполученими Штатами Америки і Канадою, та країнами з світовими лідерами за інвестуванням у наукові дослідження, Ізраїль та Південну Корею, відставання Мексики за даним критеріям здаватиметься ще більше. Тому доцільніше порівняти її з іншими латиноамериканськими країнами, а також Україною. Тут ми бачимо, що Мексика навіть на фоні подібних країн не є лідером, однак не є і невдахою. Наша ж країна також витрачає більшу частку доходу на наукові дослідження, однак перевершити Мексику в витратах на наукові дослідження – це точно не той результат, яким варто пишатися. В декого, дивлячись на цей графік, може виникнути закономірне питання.
Чому середній показник більший, ніж показники майже всіх держав? Можливо, тут помилка? Ні, помилки немає. Причина полягає в тому, що частка ВВП Бразилії найбільша з усіх латиноамериканських країн. І так само частка Бразилії найбільша витрачає на наукові дослідження. Тому будь-які зміни у витратах Бразилії найбільше впливають на зміни у витратах по всьому регіону. З низького рівня інвестування в науку слідує і ще одна проблема, яка не дає Мексиці розкрити свою головну перевагу – близькість до Сполучених Штатів. Через високий рівень заробітної плати у Сполучених Штатах, а також напруження стосунків з комуністичним Китаєм у багатьох американських підприємців, виникає потреба перенести свої виробництва в країни з меншим рівнем заробітної плати, і Мексика для цього слугує ідеальним варіантом через близькість і доступ до океанів. Однак недостатні можливості для вирощування професійних кадрів спонукають підприємців зі штатів відкривати у Мексиці переважно виробництво із застосуванням низькокваліфікованої праці. А для більш технологічного виробництва, яке дає більше доданої вартості, шукати робочу силу де-інде, переважно в Східній Азії. Треба віддати належне. Це не означає, що геть усі галузі економіки розташовані внизу таблиці продуктивності. Дослідження, проведене у 2015-му The Economist, виявило, що північні штати на кордоні зі Сполученими Штатами Америки мають рівні показники продуктивності порівняно із південно-корейськими. Натомість проблема криється у згаданій нами раніше регіональній нерівномірності, особливо у сільськогосподарських штатах, де поширені дрібні холдинги у неформальному секторі. Загалом в економіці на низькопродуктивні галузі типу туристичної, роздрібної торгівлі та сільське господарство припадає половина робочої сили. При цьому в найбільш продуктивних галузях зайнято лише трохи більше чверті працездатних. Але досить про робочу силу. Іншою стороною рівняння є капітал. Часто грошам складно потрапити до компаній. Мексика досі страждає від спадщини нерозвиненої банківської сфери з високими вхідними бар'єрами. Однак стверджувати, що в Мексиці немає власних виробників, також буде помилкою. Серед найбільш відомих мексиканських брендів є такі: Grupo Bimbo SAP de Sevilla. Також відома просто як Бімбо. Це мексиканська багатонаціональна харчова компанія, заснована 2 грудня 1945 року як невелика пекарня, і яка сьогодні представлена у понад 33 країнах Америки, Європи, Азії та Африки. Її середньорічний обсяг продажів становить $15 мільярдів. Компанія Cemex заснована у 1906 році, а у 2020 році вона була визнана 5-ю найбільшою цементною компанією за кількістю виробленого цементу на рік у світі із 87,9 мільйонами тонн, що становило 7,3% від світового виробництва. Грума – світовий лідер у виробництві мексиканської національної страви, тортильї та інших мексиканських хлібних виробів. Компанія управляє більш ніж 79 заводами по всьому світу, головним чином у Мексиці, США та Європі, і налічує близько 18 тисяч працівників. Конгломерат Групо Карсо, заснований найбагатшою людиною Мексики Карлосом Слімом, статки якого у 2023 році Forbes оцінював у $93 мільярди, містить у собі компанії в різних галузях, включаючи телекомунікації, роздрібну торгівлю, будівництво і багато інших. Групо Modelo – найбільша мексиканська компанія з виробництва пива. У світі вона відома перш за все таким своїм продуктом, як Corona Extra. А також The Patron Spirits Company, яка займається виробництвом такого мексиканського національного напою, як текіла. Загалом мексиканським інституціям, попри довгий шлях, який вони пройшли від 1990-х, ще доведеться чимало подолати. Країна має значні проблеми з верховенством права. Так, згідно із щорічним рейтингом
World Justice Project, індекс верховенства права в Мексиці, оцінюється у 0,42 бала. 116 місце у світі по сусідству з Алжиром та Туреччиною. Україна ж знаходиться на 89-му місці із показником 0,49 бала. Хоч і вище Мексики, але не набагато. Зараз ця країна відновлюється після 2020-го, але не факт, що відновлення буде повним. Зауважимо, Мексика пережила найсильніше скорочення економічної активності не лише у Північній Америці, але й порівняно з будь-якими іншими ринковими економіками, що розвиваються. Згідно із прогнозами МВФ, повне відновлення може статися до 2026 року, через добрих 5 років після початку кризи. Доведеться зачекати пару років, щоб подивитися, чи справдиться це для економіки Мексики. Отже, в цілому ми побачили, що Мексика досягла надзвичайного прогресу щодо макроекономічної стабільності після 80-х-90-х років. Її лібералізація торгівлі принесла значні переваги певним галузям і регіонам. Утім, це зростання було переважно незбалансованим, що дозволяє пояснити невражаючі результати з темпами розвитку, що менші за середній показник для всіх великих ринкових економік, що розвиваються. Є люди, які стверджують, що Мексика приречена бути бідною через те своє сусідство зі Сполученими Штатами. Однак в Штатів є ще один сухопутний сусід – Канада, про яку ми робили відео раніше. Чому ж Канада, для якої США є головним ринком збуту власних товарів, змогла зробити те, що досі намагається зробити Мексика? Варто все ж таки почати з того, що історія заселення обох європейцями зовсім різна. Якщо на території сучасної Мексики іспанці встановлювали максимально жорсткий режим, фактично діливши суспільство на експлуататорів і експлуатованих, без найменшої можливості людей з нижчого класу піднятися вверх, то на території Канади такого не було. У жителів північних поселень був менш суворий контроль і, проявивши велику працелюбність і винахідливість, будь-який малозабезпечений житель міг підняти як свій матеріальний рівень, так і своє положення в суспільстві. Так само людина з верхівки, проявивши необережність і марнотратство, могла опуститися до середнього рівня або навіть нижче. В той час, як в іспанських колоніях був чітко закріплений поділ на рабів і плантаторів, тобто однією з ключових різниць була наявність соціальних ліфтів на півночі і їх відсутність на півдні, що вплинуло не на одне майбутнє покоління. Детальніше про різницю в інституціях, які стали основою для країн Північної та Південної Америки, ми розповідали у нашому відео «Чому Латинська Америка така бідна?». Після отримання незалежності еліти нової держави не слідували шляхом створення системи стримувань і противаг, як це робили в сусідніх Сполучених Штатах з їхньою схильністю до максимальної децентралізації. Мексиканські еліти жили і правили за тими принципами, як їх виховали їхні батьки та діди, а саме жорсткий контроль, створення усіх можливих законодавчих бар'єрів перед потенційно новими учасниками громадянського суспільства і політичного та економічного процесів, використання державних посад, перш за все, задля особистих інтересів та інтересів членів родини. Відсутність будь-яких законних способів вплинути на це, а також системи обмеження і підзвітності уряду суспільством. Все це провокувало державні перевороти та революції, після яких новий уряд робив те ж саме, що попередній, тільки уже з іншими родинами при владі. Приклад Мексики показує, що зробити кілька переворотів і революцій, поміняти всіх поганих чиновників на всіх хороших не спрацює, доки в суспільстві пануватимуть інклюзивні, а не екстрактивні інституції. Про це дуже добре описано у відомій книжці Джеймса Робінсона та Даррена Аджемоглу «Чому нації занепадають». Також відсутність соціальних ліфтів і недостатній рівень громадянської обізнаності населення провокують піднесення усіляких популістів та ошуканців, які вводять народ в оману.
Тут дуже влучно підійде цитата американського консервативного економіста Томаса Соувела: «Коли народ хоче неможливого, його можуть задовольнити лише брехуни і те, тільки у короткостроковій перспективі». Кінець цитати. Однак звинувачувати народ Мексики, особливо в 19 столітті, в неосвіченості також було б неправильно. По-перше, люди банально не мали можливості підняти свою громадянську обізнаність, а старші покоління їм несвідомо передали паттерн. Існують тільки багаті плантатори та нещасні робітники, який змушував людей відчувати себе приреченими. Така ситуація приводила до того, що населення країни замість розбудови економіки і збільшення розміру пирога змушені були думати про його перерозподіл і внутрішню боротьбу, а значна частина населення приймала рішення займатися відверто незаконною діяльністю. Схожа ситуація переходила з покоління в покоління не тільки в Мексиці, а й у всій Латинській Америці, і країні прийдеться ще довго боротися з наслідками такого поділу суспільства. Слухаючи про проблеми Мексики, у глядачів може виникнути питання. Чому ж тоді в Мексиці ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності в 1,7 рази більше, ніж в нас? Причин є кілька. Перша. Як ми вже згадували у цьому відео, це нафта. Друге – це вихід на країну з найбільшим споживчим ринком у світі – Сполучені Штати Америки. Тому ми неодноразово стверджували, що нам набагато важливіше вихід на західні ринки, і співпраця з ними дозволить нашим виробникам розвиватися, а американські та європейські капітальні інвестиції дадуть нам більше висококваліфікованих робочих місць. Попри заклики багатьох наших політиків-маніпуляторів відмежуватися від торгівлі із Заходу. Третє. Хоча в історії Мексики були експлуататорські режими, які залишили свій відбиток, жоден з них не зрівняється по рівню фанатизму і придушення будь-якої ініціативи і впровадження світогляду раба з тим режимом, який був в Україні у 20 столітті. Наслідком цього стало будь-яке придушення економічної ініціативи серед населення. І ще й досі в нас можна зустріти осіб, які щиро вважають, що якщо людина заробила кошти без урядової допомоги, то вона погана. Набагато нижчий рівень економічної свободи також є однією з причин, чому ми недостатньо стрімко розвивалися і маємо менший ВВП на особу, ніж ця далеко не найбагатша країна. З початку повномасштабного московицького вторгнення в Україну уряд Мексики демонстративно заявив про дотримання нейтралітету. Президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор заявив, цитата: «Ми не приймаємо вторгнення Росії в Україну, тому що ми постраждали від вторгнень». Кінець цитати. І хоча під час голосування 2 березня 2022 року в ООН Мексика засудила російське вторгнення, але 7 квітня 2022 року під час голосування за усунення представників держави-агресора від участі в Раді з прав людини Мексика утрималась. Також Мексика відмовилася запроваджувати санкції проти РФ і постачати Україні зброю. Та навіть більше. 2 жовтня 2023 року мексиканський президент розкритикував військову допомогу США Україні, назвавши її нераціональною, і посилив критику військових дій, закликавши Вашингтон виділити більше ресурсів на допомогу латиноамериканським країнам. Цитата: «Я просто дивився, як зараз не санкціонують допомогу на війну Україні», – сказав він. Але скільки вони призначили на війну в Україні? Від 30 до 50 мільярдів доларів на війну. Це найбільш нераціональне, що ви можете мати, і завдає шкоди. Чому ж він так проти того, щоб США допомагали Україні? Причина проста. Сполучені Штати також виділяють кошти на допомогу латиноамериканським країнам, в тому числі і Мексиці, і Андрес Мануель Лопес Обрадор
Переконаний, що пріоритетом для дядька Сема має бути допомога саме його країні. Хоча зі сторони це виглядає абсурдно, коли він заявляє, що вважає мексиканські проблеми з неможливістю побороти наркокартелі важливішими та більш серйозними за ракети, які посилає Московія для того, щоб руйнувати наші міста і села та вбивати наших співгромадян. Чи можливо, що Мексика змінить свою зовнішню політику і до влади прийде проукраїнський президент, як це було нещодавно з Аргентиною? Як-не-як, наступні президентські вибори в Мексиці заплановані на червень 2024-го. Час покаже. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.